переломний, це був перший, це прорив лінії оборони 25-ї бригадою 92-ї. Це ключове, що прорвали лінія, яка була там 6-7 місяців, яку готували, її прорвали. Потім далі ключове заход наш до річки Оскол, потім просування до Ізюма вздовж річки Оскол по правому берегу. Воїни 80-ї бригади змогли дійти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Друга рота 80-ї десантно-штурмової бригади на австралійських бушмастерах. Захватила плацдарм на лівому березі річки Оскол і тримала його. Після того, як противник підірвав дамбу, і наші були відрізані, що мост затопило, змило. То вони ще тиждень трималися, і ми там проводили евакуацію, підвоз, все на лодках, потім зробили дерев'яний місток через розрушений міст до них, що вони не запанікували, що вони відрізані, все стійко тримали там той плацдарм. В подальшому дозволено вести переправи і переправитися всім решта бригадами продовжити. Потім 13-й батальйон 95-ї бригади почав розширяти цей плацдарм, вони вибили з Яцківки. Розгром в Пісках Радєцьких, це, там вони колосальні втрати понесли від нас, від 3-го батальйону. Сил, щоб всі взяти повністю під контроль Піски Радєцькі, не було, тому мною було прийнято рішення. Піски Радєцькі розділяє залізна дорога. І от наполовину ми потроху могли зачистити і втримати. Тому план був такий, що ми виходимо, всі переїзди з лівої сторони залізної дороги, а далі річка, ми блокуємо, беремо під вогневий контроль, робимо засади і таким чином зачищаємо, вибиваємо праву сторону Пісок Радєцьких. А ті, що зліва, ми блокуємо, тому що залізна дорога і насип не дасть їм переїхати. Ми беремо переїзд. І лишили їм крайні, через які вони могли тікати, але ми під вогневим контролем. Тому ганяли їх ліво направо по цим піскам планомірно. Був такий ляпа згарний Російській Федерації. І психічно їх переламали, і фізично. Купу техніки захватили, яка послужить. Трофеї 80-ї ОДШБ. Ще одні заблудчі душі в Україні. Власне, сукой, будете жити. Мені везе на підлеглих, і я завжди командую найкращого. Я просто надаю їм трошки більше впевненості в собі, в своїх діях. Але це найкращі люди нашого суспільства, країни і армії. Війну виграє нація, не тільки Збройні Сили. Тому всі тримаємо стрій, всі на своєму рівні, хто може, допомагаємо, хто чим, як може. Слава Україні!